Вітаю всіх святом сьогодні, шановні поліцейські. 8 років, здається, що ніби небагато. Починаючи з перших днів створення Національної поліції, яка була реформована, так? Ви показали, що ви гідні того. Це не просто була зміна форми, це зміна мислення була, зміна методів, зміна підходів. Законодавство мінялося, але ви завжди в ногу з часом. І ви працюєте на випередження. Поліцейські беруть завжди активну участь в захисті нашої держави. Це постійні ротації. Скільки хлопців, дівчат, які віддали своє життя за незалежність України, за волю України і за перемогу. І якщо хтось скаже, що Тернопіль доволі спокійне місто, де не літають ракети, де один з найменших показників по кримінальній ситуації, це завдячуючи вам, в тому числі. Дякую вам. Слава Україні! Героям!